Я би дуже просила все-таки на середу останнім законопроектом не ставити законопроект в другому читанні, бо це фактично шлях його загубити. А це законопроект, якраз який стосується сфери інформаційної безпеки, про телебачення і радіомовлення щодо передачі європейського виробництва, тобто йдеться про виключення російського продукту із категорії європейського продукту, бо він досі туди входить. І це бездискусійна, мені здається, позиція. Ми її загубимо винятково через отаке формування порядку денного. Так само в мене величезне прохання поставити на цей тиждень. У нас є терміновий законопроект 4232, це зміни до закону про суспільне мовлення, яке дозволить розблокувати процес створення суспільного мовлення. Він дуже простий, він виводить Укртелефільм, який заблокував цей процес і дасть можливість продовжувати його, тому що ми зриваємо всі терміни і в нас просто може не появитися суспільне мовлення через технічні причини. Дуже велике прохання 4232 все-таки поставити.